каже, ні, це не так. Ми всі маємо певний ресурс, як я вже казала сьогодні, але тут важливо пам'ятати, що можуть бути моменти, коли, наприклад, прийшло до вас навчатися, і ви такі тіпи, як ти можеш цього не розуміти, я не розумію, ще, ну що ж таке дурне? Ви маєте пам'ятати, що колись ви теж навчалися. Тобто не бути занадто пихатим, не тиснути своїм авторитетом, своїм досвідом, своїми знаннями на інших людей. Наприклад, навіть жертовність, типу, от вони всі викладають сторіс, що вони такі всі там худі, красиві і тому подібне. А я не буду цим пишатися, у мене нема чим пишатися, я не буду цим кічитись, умовно. Це теж робить вас людиною, яка ставить себе вище за інших, навіть у своїй цій такій жертовності і жалібності до себе. Або ось вони всі їздять на таксі, такі, типу, марнотратством займаються, а я їжу на метро або на тролейбусі. От я така умнічка і вмію економити гроші. Війна все ж таки в країні. Як вони взагалі можуть собі таке дозволити? От я молодець. І тут теж потрібно розуміти, що це все грані просто однієї тієї самої історії, коли ви або занадто, коли ви ставите себе вище за інших людей. І тут потрібно задати собі питання. А що насправді моє? Чого я насправді хочу? Бо цей місяць нам говорить про те, чого я насправді хочу. Він вчить нас прислухатися до своїх власних бажань, вчить нас прислухатись до свого внутрішнього авторитету і знаходити цей внутрішній авторитет. І якщо вам не достатньо свого внутрішнього авторитету, він буде давати цей місяць, енергії цього місяця вам будуть давати можливості, щоб ви укріпили свій внутрішній авторитет. Там пішли десь навчатися чомусь, знову там визнали, що ви десь чогось не знаєте. Так само і в роботі це може бути. Ви знаєте, що ви чогось не знаєте. Бо людина не може знати всього. Краще сказати, що ви чогось не знаєте, чим потім налажати. Да? Через те, що ви там намагалися, побоялися показати себе дурним. Бо страх показати себе дурним – це один з мінусів енергії цього місяця. Не бійтеся, ви не дурні. Якщо ви вже прожили як мінімум 25 років, то ви вже точно не дурні. Якщо вже і під 40 вам, то 100% вже достатньо у вас досвіду, просто неможливо знати все. Ой, щось, коротше, Юра тут вже банить. Go в Карпати. Я поки не планую в Карпати. Дякую за пропозицію. Так, чекаю на ваші запитання, на ваші дати народження, якщо у вас є бажання послухати про себе. Я не так часто заходжу в стрім. Дякую, Віталік, привіт. Олег, привіт. Дякую. У мене все краще і краще, як ваші справи. Сподіваюсь, ви вже там зібрали свій врожай, хоча, мабуть, ще рано. Зарано збирати врожай, картоплю копати. Я просто не в темі. Не можу сказати, що я знаю, коли там все це роблять. Я тільки пам'ятаю, як мої батьки їздили за картоплею до села. Я сама ніколи в житті не копала, здається, картоплю. Ну і не маю бажання, хоча, можливо, десь ближче вже до 50, там, 60 років мені захочеться бути ближче до природи. Але через те, що я пропрацьовую по-іншому трішки енергії цього кохання до природи, думаю, і ні. Знаєте, це як історія про те, що насправді як імператор я не дуже люблю ці копирсані. Я ненавиджу брудні руки, ненавиджу, коли в мене руки там в землі, в піску якомусь. Це для мене просто жах. Тому я точно не з тих, хто буде жити в селі і працювати десь там на городі. Хоча не зарікайся. Але в мене взагалі немає жодного бажання всім цим займатися. Ну, мабуть, так. Да. Мабуть, буксуємо, бо в мене немає світла. Тому так, може, інтернет трішки лежать. Що тут поробиш? В таких реаліях ми живемо. Але я насправді думала, заходити мені в стрім чи не заходити. І
саме через те, що в мене не було інтернету. Ну, не було світла, і інтернет я знала, що буде не дуже хорошим. Але все ж таки я пообіцяла, я людина слова, я вібратор, я, як сказала, так воно і буде. Я дуже відповідальна за те, що я обіцяю. Я писала в своєму телеграм-каналі, що я в понеділок вийду стрім. І я сьогодні, до речі, прокинулася, і мені здалося, що вчора був понеділок. І я така, блін, я ж обіцяла вийти в стрім, як я не вийшла в стрім? А потім така, стоп, сьогодні понеділок, я сьогодні обіцяла. Думаю, як я взагалі вчора обіцяла вийти в стрім, якщо в мене вчора стільки було справ зранку і до ночі. От, тому все нормально. Бачите, я, як сказала, так і зробила, вийшла в стрім. Те, що він такий трішки переривистий, я не знаю, наскільки у вас там приривистий чи не приривистий. І, ну, як вже є. Але, як мінімум, ми побачили з вами. Так, ну що, чекаю ваші дати народження або ваші питання, бо в мене вже горло трішки болить давати енергію. Не впевнена, звісно, але поки так. Бажаю вам гарного дня, до зустрічі, рада була вас всіх бачити. Переходьте на мій телеграм-канал, підписуйтесь, також підписуйтесь на мій тікток, якщо ви ще не підписані. І не нехтуйте можливістю отримати корисну інформацію з мого тіктоку. Там є плейлисти, нагадую, про день і про місяць народження, також про точку ваших блоків, комплексів і страхів. Розшифровку можете знайти в моєму телеграм-каналі. Шукайте інформацію в плейлистах. До